16 січня на годинку 20. Вперше в 2022 році ток-шоу номер один в ефірі телеканалу «Україна-24». Про що піде мова сьогодні? Суд не взяв Петра Порошенка під варту і не відправив під домашній арешт, але забрав у п'ятого президента паспорти і заборонив покидати Україну. Рішенням не задоволені ані Порошенко, ані сторона звинувачення, чим завершиться справа про державну зраду. І хто в підсумку вийде переможцем, Зеленський чи Порошенко? У Києві обстріляли офіс інтернет-видання «Гордон». Про це повідомив сам Дмитро Ілліч. Він зняв наслідки обстрілу на відео. Ми все покажемо в ефірі незабаром. Не пропустіть. І отримуємо коментарі головного редактора видання «Гордон» Олесі Бацман. Сьогодні в ток-шоу номер один не пропустіть. Будемо говорити про це і не тільки. Ми розпочинаємо. Перший блок ми проведемо у форматі «Віч на віч». І сьогодні з нами лідер радикальної партії Олег Ляшко. Олеже Валерійовичу, радий вас вітати в 2022 році в форматі ток-шоу номер один. Добрий вечір. Дякую, що з нами сьогодні. Прошу. Нагадаю нашим глядачам, що ми готові почути вашу думку. Ми почуємо ваші запитання, а також готові озвучити ваші думки на всю країну. Олег Валерійович, як розпочався 2022 рік для вас, для країни? Які висновки можна робити вже ось за перші майже три тижні? Я думаю, що висновок один. Над країною сьогодні велика небезпека. І ми всі маємо зробити все для того, щоб відвернути цю небезпеку. Ви про військову загрозу? Безумовно. Це найголовніше, я вважаю, що сьогодні є. Все є інше, це другорядне. Безумовно, важливо, але другорядне. Ми ще маємо питання... проблему з ковідом, яка теж забирає життя українців, і кожного дня тисячі хворіють. Це правда. Але якщо російський агресор забирає у нас державу, то це як забрати наше майбутнє, як вирвати наше серце. Тому я вважаю, що сьогодні надзвичайно величезна загроза над майбутнім країни. І це ключове, що треба робити – захистити Україну, об'єднувати націю, консолідуватись і бути сильними, щоб відбити агресію, якщо вона буде. Чи слідкували ви за подіями навколо справи Порошенка останніми днями? Я вважаю, що це абсолютно невчасно. По-перше, на мою думку, це політично мотивовані переслідування. По-друге, вони абсолютно невчасно ініційовані президентом Зеленським. Почитайте всю західну пресу. Вони всі пишуть, що ключ до успіху – це всередині української нації. Коли нація роз'єднана, вона не здатна боронитись від зовнішнього ворога. Коли між собою гризуться в сім'ї, немає ладу ні в сім'ї. Так само і в суспільстві. Сьогодні, навпаки, завдання влади не переслідувати, використовуючи правоохоронні органи, політичних опонентів, чи Порошенка, чи Ляшка, чи кого завгодно, а навпаки об'єднувати, консолідувати, зібрати всіх за таким столом і сказати: хлопці, на порозі ворог. Хто, що кожен з вас може зробити для того, щоб допомогти і захистити країну. Так роблять відповідальні лідери. Мілкі люди, дрібні люди, не здатні свої особисті образи чи амбіції відсунути в бік, роблять так, як сьогодні ми бачимо. Трохи детальніше розповім, тому що ми з понеділка слідкуємо за ситуацією, і марафони присвячені цьому були. І сьогодні в ток-шоу ми теж будемо говорити про те, що відбувається, і не тільки про Петра Олексійовича як такого, а про ситуацію навколо і до чого це може призвести. І хтось каже, що це початок, і в кожного продовження своє, чого це початок. Тож ми будемо сьогодні з'ясовувати, початок це або не початок. Відпустили під особисте зобов'язання. Такий запобіжний захід оголосив суд п'ятому президенту України. Сторона обвинувачення просила про арешт Порошенка з альтернативою застави в 1 мільярд гривень. Втім, суд став на сторону адвокатів. Водночас Порошенко має здати всі паспорти і не виїжджати за межі Київської області. Разом з тим, сьогодні оприлюднили і рішення про арешт усього майна п'ятого президента, а також його дружини Марини Порошенко. Далі пряма мова. Це рішення демонструє страхи Зеленського. Це рішення демонструє, чого він боїться. А боїться він, щоб Порошенко не проводив політичної роботи. І тому йому заборонили, Порошенкові, покидати Київ і Київську область. Він наполягав і уклінно просив
щоб у Порошенка забрали закордонні паспорти, щоб Порошенко не міг виїжджати за кордон, зустрічатися з друзями і партнерами України. Божевілля! Неадекват! Єдине з його точки зору кроки для того, щоб припинити зупинку його божевільних дій, це заарештувати все майно і всі рахунки Порошенка. Вони це зробили. У підсумку Порошенко заявив, що рішення суду планує оскаржити. Ним невдоволені слідчі ДБР, мовляв, воно не забезпечить належної поведінки п'ятого президента, а тому готові також подати апеляцію. Після суду прихильники Петра Порошенка рушили на Банкову, там влаштували ще один мітинг і запалили фаєри. Серед решти гасел скандували і нову вимогу проведення дострокових виборів. Пане Олеже, про... ваше ставлення до справи ми вже почули. Про те, чого чекали на Банковій, на вашу думку? Оголошуючи підозру, чекаючи приліт в Києві, жуляни, паспорт і вся ця історія. Якого результату чекали в офісі? Мені важко сказати, чого там чекали на Банковій, тому що важко прогнозувати дії людей, які не мають розуму і не зовсім адекватні. Це коли ти маєш справу з розумною людиною, тоді ти можеш розуміти, що ти від неї очікуєш. На що вона здатна? А в даному випадку це мавпи з гранатою. І тому очікувати від них якоїсь логіки дуже важко. Я ще раз скажу, що в сьогоднішніх умовах завдання номер один – це захист країни. Усі політичні сили, всі політичні лідери в парламенті, поза парламентом, в опозиції, при владі повинні максимально робити все для того, щоб захистити країну. Тому що ми сьогодні, дивіться, весь світ, щохвилини обговорює. Подивіться, що відбувається взагалі. Інтенсивність переговорів, інтенсивність зустрічей міжнародних, інтенсивність поїздок. Весь світ щохвилини говорить про Україну. Весь світ попереджає про те, що Путін будь-якої миті може віддати наказ про наступ. І тільки в Україні здається, що немає нічого страшного, і влада займається якимись другорядними питаннями. Відволікає увагу, ресурси людей, спецслужби на переслідування політичних опонентів. Не говорять, не лідер не звертається до нації з чесними, правдивими словами. Де РНБО? Коли треба переділ власності зробити? Коли в когось ліцензії забрати? Коли у когось там залізти в кишеню і гроші забрати? РНБО. Коли на кордоні 140 тисяч російського війська і починаються так звані військові навчання в Білорусі спільно з росіянами за 140 кілометрів від Києва? Де РНБО? Чому вони мовчать? Чому вони не збираються? Де президент, в мене питання? Чому президент не збере парламент, не звернеться до нації, не скаже правду, на якому світі ми перебуваємо? Не треба нікого лякати. Скажи правду. Що відбувається? Наскільки велика загроза? Наскільки велика небезпека? Що ми маємо кожен з нас зробити? Кожен з нас, з українців, що ми маємо зробити? До чого готуватися і що робити? Де ці чесні слова? Їх немає. У важкі часи, в темні часи, лідер – це не той, хто себе називає чи за посадою, а лідер – це той, хто веде людей, це той, хто говорить правду, це той, хто мотивує людей. Найважливіше – це правда. Просто розкажіть людям чесно, що відбувається на кордоні, наскільки велика загроза, що ми маємо робити, щоб відвернути цю загрозу, що влада робить, щоб відвернути цю загрозу. Безумовно, найбільша відповідальність за ці загрози, за те, що сьогодні весь світ говорить про майбутню війну, як про очевидний факт, американці вважають 90% невідворотність війни. Навіть дати називають. Всі говорять про це, а в Україні таке враження, що де влада, що вона робить? Відповідальність за війну на Путіні, але я вважаю, що не тільки на Путіні. 90% чи там половина на Путіні, а інша половина – відповідальність. Я довго думав, аналізував ситуацію. Відповідальність не менша за війну і на президенту Зеленському. В якому сенсі поясніть? Я вам дуже просто поясню. 3 роки назад, перед президентськими виборами, Зеленський йшов з гаслами, як вам за 2 тижні дам мир. І всі йшли і голосували, тому що думали, що Зеленський, Порошенко заробляє на війні баригада, а Зеленський принесе мир.
Так а що ви принесли? За три роки президента Зеленського кожен України сидить у хаті, труситься, буде війна чи не буде? І увесь світ говорить, що війна як доконаний факт. До чого ви дохазяйнувалися? До чого ви політику довели? Що сьогодні всі говорять? Олег Валерійович, Олег Валерійович. Я вам скажу, лідер радикальної партії почув, я так розумію, президент, тому що щойно вийшло звернення президента України нарешті до українців. Ми покажемо фрагмент, воно досить велике. Ми фрагмент головне побачимо сьогодні, за декілька хвилин. Ми підготуємо вам бліц основних меседжів з того звернення. Тож, дочекайтеся буквально за хвилину. Ну, а про те, що, да, Олег Валерійович, я просто продовжу тему, і ми з вами... Те, що президент Зеленський виступив з зверненням, це добре. Важливо почути, що говорить президент. І, як кажуть, ложка дорога к обіду. Чи хоче хто з нас війни? Пам'ятаєте, пісня така була в нашому дитинстві «Хотять ли русські війни?» Да. Я не знаю, чи хочуть ли російської війни, але Путін і Кремль хоче її точно. Тому що збирати на кордоні з Україною сотні тисяч військ, приганяти бронетехніку, гнати смерчі з Сахаліна, все це коштує гроші і все це має якусь мету. Може, він таке спосіб піднімає ставки? Дивіться, може, він і піднімає ставки, але ціна підняття цих ставок – це життя українців. Тому що в нас восьмий рік триває війна, агресія, окупація Криму, окупація Донбасу. І сьогодні ми стоїмо напередодні, очевидно, що великої війни. Різні кажуть плани у Путіна на столі. Одні кажуть, що частину захоплення країни там сходу, півдня, для того, щоб коридор до Криму сухопутний і отримати Дніпровську воду. Інший план, говорять, це наступ на Київ із білоруського напрямку. І ми про це з вами говорили більше року тому, одразу після президентських виборів в Білорусі. Я вам про це сказав, що ми сьогодні отримали фактично 1000 кілометрів нового фронту. Нову величезну загрозу. Чому я вважаю, що Путін робить це? Тому що йому дають можливість це робити. Подивіться, він фактично захопив Білорусію. Путін фактично, подивіться, події в Казахстані. Вони подавили, російські війська подавили, кажуть, терористи, терористи в Казахстані. Які там терористи? Вони розстріляли власний народ. Вони розстріляли своїх казахів, які вийшли на мирні протести. Це те саме, що робив Янукович на Майдані у 2014 році. І розстрілювали цих казахів мирних російські війська під маркою миротворців із ОДКБ, Організація договору про колективну безпеку. І після того, коли вони подавили це народне повстання, Лукашенко ж прямо сказав, ми знайшли інструмент, як уникнути кольорових революцій. Сьогодні фактично Білорусія поглинута Кремлем, Казахстан після недавніх новорічних подій поглинутий повністю у фарватері Кремля. В Афганістані американці все кинули, пішли з Афганістану. Європейський Союз роз'єднаний, читайте повідомлення, країни-члени ЄС не можуть навіть санкції узгодити. Приїжджає міністр закордонних справ, єврокомісар Борель, каже, що якщо буде агресія, ми введемо санкції. Вони вчора збираються, вони між собою не можуть визначити, що таке поняття агресії і коли вводити санкції. Путін всім цим користується. Роз'єднаністю Європейського Союзу, захоплення територій. І тому очевидно, що в нього план один – це підкорити Україну. В який спосіб? У військовий чи розваливши її зсередини. Сьогодні Зеленський допомагає Путіну все це робити. Тому що коли Путін бачить некомпетентна влада, відсутність влади в Україні, ось що провокує Путіна на агресію. Що його може зупинити? Тільки наша сила, наш відпір. Імовірність ескалації, да, ми зараз будемо говорити про меседжі, які були озвучені в відеозверненні президента до українців. Основний посил був такий – не нервуйте, не панікуйте. Війна триває вже давно, не перший рік, армія готова. Думайте головою, не скуповуйте продукти, не біжіть у банки, ситуація під контролем, Захід нас підтримує. Це, якщо коротко, ми побачимо головні фрагменти відеозвернення президента України за мить. Ну а зараз про ймовірність ескалації конфлікту і про сигнали, які нам про це говорять. Вторгнення Росії може початися в короткі терміни. Про це під час візиту до України заявив держсекретар
Сполучених Штатів Ентоні Блінкен. Сьогодні він зустрівся з Володимиром Зеленським і Дмитром Кулебою. Блінкен запевнив, що НАТО посилить свою присутність у прифронтових країнах-союзниках у разі вторгнення Росії. Крім того, США збільшить оборонну допомогу Україні понад те, що вже надають. Держсекретар Блінкен додав, що Кремль навмисно провокує розбіжності всередині країни України, щоб мати перевагу в разі нового нападу. Україна повинна уникати будь-яких дій, які допоможуть цинічним зусиллям Росії. Не дозволяйте Москві розділити вас. Це означає, що лідери всередині українського уряду та за його межами повинні відкинути свої розбіжності на користь спільного національного інтересу і працювати разом, щоб підготуватися до важких днів. Водночас Дмитро Кулеба наголосив, санкції проти Росії у разі подальшої ескалації мають стати для неї непідйомним тягарем, а не лише заявами. Наше головне очікування зараз від Сполучених Штатів і від наших європейських партнерів – це, щоб вони успішно домовилися про сильний пакет санкцій, які будуть застосовані до Російської Федерації. Влада тим часом укріплює обороноздатність. До України прибула партія легкої протитанкової зброї з Великої Британії. Пообіцяли додаткову допомогу у Пентагоні. За даними CNN, українські армії можуть поставити боєприпаси, міномети, протитанкові ракети «Джавелін» і зенітно-ракетні комплекси. Варіанти допомоги розглядає і Канада. Натомість новий канцлер Німеччини Олаф Шольц поки відмовив Україні в поставках зброї. Найближчим часом Володимир Зеленський зустрінеться з президентом Польщі Анджеєм Дудою та президентом Туреччини Реджепом Тайпом Ердоганом. Обговорити планує підтримку на тлі російської загрози. Олег Валерійович, а чому, на вашу думку, всередині країни, можливо, ми на восьмому році війни, це такий захисний спосіб психіки, щоб... Ну, ми розуміємо, що війна триває, загроза існує, Путін нікуди не подівся, Росія нікуди не дінеться, як наш північний сусід. Можливо, ну, щоб там зберегти психіку, ми просто так, ну, не так панікуючи реагуємо на кожне повідомлення західної преси, де, пам'ятаєте, ну, ледь не кожен день пишуть про ймовірність наступу. Можна я перед тим, як відповісти на ваше питання, чому ми так реагуємо? Я хочу, от я дивлюсь на ті кадри за вашою спиною, можливо, за моєю. Я просто дивлюсь і згадую своє дитинство. Коли ми в дитинстві читали книжки про війну, про напад Гітлера, про партизан, про всі інші речі. І от зараз я дивлюся, я не можу повірити, що це Україна 21 століття. Мирна, прекрасна країна, де одні кадри про війну, про зброю, про фронт, про загибелі, про ескалацію і так далі. Це я до чого кажу? До чого політики довели, і не тільки українські політики, хоча на них теж відповідальність, європейські політики, американські і всі інші, до чого довели світ, що сьогодні ми в третьому тисячолітті говоримо про реальність війни, великої війни в Росії. Це показує, що не працює дуже погана дипломатія, дуже погана політика, люди, які сьогодні очолюють країни в цьому світі, не здатні дати миру. Вони зараз влаштовують цю челночну дипломатію туди-сюди. Її цю дипломатію треба було робити в 2008 році, коли Путін відтяпав частину Грузії. І ви закрили рота, ви закрили очі, ви зробили винуватим Саакашвілі і дозволили Путіну захопити Грузію. Ви дозволили Путіну захопити частину Молдовії в Придністров'ї, Росії в 1992 році. Ви зараз дозволили Путіну захопити Білорусію і Казахстан. Ви дозволили Путіну тримати свої бази у Вірменії. Тепер ви дивуєтеся, піде Путін на Україну чи не піде. Чим ваша політика відрізняється від тієї, яку проводили в минулому столітті, задобряючи Гітлера, віддаючи їм територію. І так далі, і так далі. І сьогодні, коли фактично не Україна, Європа, світ, тому що якщо Путін піде з відкритої великої агресії проти України, це третя світова війна. Це не війна Росії проти України, це третя світова війна. Тому що зброю постачають нам ззовні, свою маємо, всі країни втягнуті, європейські санкції, американські санкції. У мене питання до всіх тих, хто себе називає лідерами. Ви до чого докерувалися цим світом? Що він на порозі Третьої світової війни? Як ви могли довести свої нації і ваша політика, як могла до цього довести? І ця війна не обійде нікого. Ні німців, які нам зброю не дають,
і розказують, що не дають зброю, щоб не провокувати Путіна. Ми 30 років ні в НАТО не були, ні зброї нам ніхто не давав. Це було гарантія, це стримало Путіна від того, щоб відтяпати Крим і Донбас? Ні, це його не стримало. Навпаки, сьогодні відсутність зброї, відсутність сильної армії провокує Путіна. Єдина, я вважаю, гарантія, чому Путін не піде війною проти України, коли він точно знатиме, що він тут голову покладе. От я в цьому впевнений. Оце єдине, що його може стримати. Коли вони знатимуть, що війна проти України, це десятки, мільйони їхніх жертв будуть. От тоді єдина гарантія, що вони не підуть. Як зробити, щоб їх стримати? Бути сильними. Як ми можемо бути сильними? Президент каже, не панікуйте, не скупляйте продукти. Як їх не скуплять, коли кожен день ціни міняються, по 5 разів ростуть? Люди впрок купляють. Я пам'ятаю свою бабушку Раю, тьотю Раю, царство їй небесне, в Перевальську. Я коли малим з інтернату до неї приїжджав, а в неї двокімнатна квартира на поселку була. Одна кімната, шкафи забиті гречкою. У тій гречці моль, миші, хто там тільки не то. 20 років лежала та гречка. Питають отрая, на що ви її купуєте? Ну а як же? А якщо не буде? А якщо завтра війна? А якщо то, а якщо сьо? І гречка, і сілі, спічки, що там тільки не лежало. Вона померла, а воно все продовжувало лежати. От сьогодні, коли все це відбувається, долар валиться, облігації валяться, і все-все-все інше. Гривня. Як люди можуть не реагувати на це? І тому людей не відео заспокоювати треба, а реальними діями, реальними конкретними діями. Якими діями? І реальним захистом. Якими діями може Зеленський? Ну, точно не введенням талонів. Мені он вчора земляки дзвонять з Чернігівщини, з Комарівки, де я інтернат закінчував. У селі. Людям талони на хліб у сільраді кажуть, будемо давати талони на хліб. Минулого року зібрали рекордний врожай, 60 мільйонів тонн. Країна, яка збирає рекордні врожаї, як в блокадному Лініграді людям талони на хліб дають. Ви до чого країну довели, пане Зеленський і ваша команда? Заява Блінкена про посилення військового контингенту в країнах-сусідах. Як нам може допомогти в разі вступу агресії Росії проти Ніяк, України? Ніяк, воно нам не допоможе, тому що це один із елементів переговорів, коли росіяни наполягають на тому, щоб НАТО не розширювалось, а ті взамін кажуть, що якщо ви йдете проти України з агресії, ми будемо посилювати свій контингент в країнах НАТО. Зараз я вважаю, що треба говорити не про те, як там допоможе 100 чи 200 солдат з Польщі чи у Прибалтиці. Зараз говорити треба і робити, діяти, як захистити країну. Перше, що я хочу сказати, ніхто, треба бути абсолютно очевидно, реально дивитися на речі. Ніхто не захистить Україну, якщо ми самі себе не захистимо. Ні американці, ні поляки, ні прибалти. Ніхто не захистить. Тільки українці захистять свою країну. Це перше. Чи потрібна нам допомога від наших партнерів? Безумовно, потрібна. Більше того, ми дякуємо їм за ту допомогу, яку надають. Але вона має бути більшою, ширшою, об'ємнішою. Я абсолютно впевнений, що якщо навіть Путін піде, у чому є велика вірогідність, коли я говорю, Путін піде, це не значить, що я забуваю, що він давно пішов. І в Крим, і в Донбас. Я маю на увазі, під Путін піде, це велика відкрита агресія. На Київ, захоплення півдня, сходу країни і так далі. Тобто, коли Путін піде на велику відкриту агресію, діяти треба. Різні способи, я впевнений і надіюся, і сподіваюся, що і Генеральний штаб, і спецслужби, і всі-всі, кому треба, в нас маса органів, які відповідають за це. І РНБО, вони знають, що робити. Лежать відповідні конверти з відповідними наказами, які відкриваються у відповідний час. І кожен буде на своєму місці. Не втече, не кине зброю, не здасть ділянку фронту. І не тільки на Донбасі, і не тільки з боку Криму, а й з боку Білорусі. У нас там величезні загрози, величезні проблеми. У Білорусі з 10 по 20 лютого починаються військові навчання. Російські війська сьогодні заходять до Білорусі. Спільний кордон України-Білорусі 1100 кілометрів, починаючи від Чернігівщини і до Волині. Навпростець до Львова 150 чи 200 кілометрів. Навпростець до Києва 160 кілометрів. Фронт майже не прикритий, крім чернігівських болот і лісів. Але коли примерзає, там можна пройти. Тому над всім цим треба працювати.
І для цього треба все робити. Неможливо всього розказати в ефірі, що мають робити військові. Я впевнений, що вони знають, що мають робити. Чи можемо ми надіятися нашу армію? Можемо. Абсолютно. Це єдине, хто здатен нас захистить. Українська армія, український народ, добровольці, тероборона, як в 14-му році ці добровольчі батальйони і так далі. Чому я вірю в те, що незважаючи на ту обставину, що сьогодні Росію очолює ворог, очолює людина, я б сказав би, ворожа до людських цінностей, я все-таки надіюся, що там є розумні голови в Кремлі, які зупинять Путіна від віддачі наказу про відкриту агресію проти України. Тому що у випадку цієї агресії вони не переможуть. І я можу навести буквально кілька прикладів з історії, чому я впевнений, що вони не здолають Україну. І це єдине, що зупинить Путіна. Що він теж, він ворог, він людоненажер, але він не дурак. Він точно знає, що він хоче. Відновлення Російської імперії, відновлення Радянського Союзу, відновлення впливу Росії. І він захищає свої національні інтереси своєї держави. Що йому не можна відмовити в цьому. Він захищає, як він вважає, ці національні інтереси. Наша задача – захищати свої національні інтереси. Свої. Згадайте Афганістан. Радянський Союз воював в Афганістані 10 років. Радянський Союз – це не нинішня Росія. Радянський Союз, величезний гегемон, вони не змогли здолати Афганістан. Згадайте УПА. УПА до 60-х років, до 57-го чи до 59-го. У лісах воювали проти радянської системи. НКВД, МГБ, радянська армія і так далі. Війна закінчила ще 20 років, партизани, упівці воювали. Тобто ці приклади показують. Це при тому, що в УПА не було зовнішньої підтримки. Крім місцевого населення, крім тих людей, які співчувають. Сьогодні Україна має підтримку ззовні. Сьогодні Україна має армію, на відміну від ситуації столітньої давності. От зараз чергова річниця, бою під Крутами буде. Да? Студенти, молодняк, життя своє віддали, щоб зупинити озброєну Красну армію, більшовицьку армію. Сьогодні, на щастя, за ці роки ми відновили, з 14 року і створили армію. Тобто у Путіна немає жодного шансу перемогти Україну. І я думаю, що це єдина обставина, яка має його зупинити від відкритої агресії. Прямо зараз, як я обіцяв, ми можемо почути бліц звернення Володимира Зеленського. Головні тези, з якими звернувся президент України до українців. Увага на екран. Зараз єдиний привід для паніки, якщо після 8 років війни ми будемо досі піддаватися паніці. Знімати з рахунків гроші, знімати все з полиць, скидати всім друзям і знайомим фейки та страшилки. Всім нашим громадянам, особливо похилого віку, потрібно це зрозуміти. Потрібно видихнути, заспокоїтись. Не бігти по гречку і сірники. Всім ЗМІ бути саме засобами масової інформації, а не масової істерії. Україна постійно посилює свої оборонні можливості. У нас сильна, смілива, готова кожного дня до всього армія. Ми знаємо про всі можливі загрози і розуміємо всі можливі наші дії у відповідь. І це не новина. Ми розраховуємо передусім тільки самі на себе. Не тому, що у нас немає підтримки, вона є, а тому, що у нас є гідність і є гордість. І саме через це у нас є партнери. І рівень їхньої підтримки і міжнародної коаліції високий, як ніколи. І це не новина. Ми про все знаємо, ми до всього готові. Але робимо все, аби врешті нам це не знадобилося. Теза про те, що наші міжнародні партнери нас підтримують,
Насправді, які дієві інструменти є зараз у Сполучених Штатів, у країн НАТО, в країн Європейського Союзу для того, щоб зупинити Путіна? Я спочатку хочу кілька слів сказати щодо заяви президента. Будь ласка. Не треба панікувати. Безумовно, не треба панікувати, але і не треба займатися самозаспокоєнням і не потрібно вводити людей в оману. Тому що заяви про те, що Путін готує напад на Україну, це не заяви Ляшка, Голованова чи Бабі Мані із Бесарабського кварталу. Президент Сполучених Штатів робить заяви, що Росія готова будь-якої миті напасти. Держсекретар Сполучених Штатів, який сьогодні з візитом в Київ, робить ту саму заяву. Щодня ми бачимо розмови із президентом України, лідерів всіх держав. Ми бачимо заяви європейських представників, ми бачимо заяви лідерів всіх держав. Всі говорять про величезну загрозу російської нападу. Я не думаю, що ці люди займаються панікою, чи вони обманюють. Це серйозні люди, які, якщо вони щодня про це говорять, очевидно, для цього є причини. Тому насправді це питання, ці заяви – це не підстава для паніки, а підстава для того, щоб робити адекватні рішення і адекватні дії. І діяти, а не розказувати, що все нормально, все хорошо, прекрасна маркіза. Суспільство, яке не знає правду, суспільство, яке не мобілізоване, нація, яка роз'єднана, не здатна перемагати, не здатна давати відсіч. Тому не розслаблятися треба, а мобілізуватися. Щодо того, що люди біжать, знімають гроші. Було б що знімати. У більшості людей нема чого знімати. Біжать із цієї країни інвестори. За минулий рік, за минулий тиждень 4 мільярди гривень скинули, продали ОВДП українські. Тому і росте курс долара, бо ОВДП гривневі продають, скуповують валюту і виводять. Минулого тижня на 30% упали євробонди українські. Це не баба Маня і дядя Вася, це не вони панікують, скидають гроші. Це міжнародні інвестори. І не тільки тому, що читають заяви про російську агресію, а й тому, що в цій країні немає справедливості, немає чесного правосуддя, у цій країні корумпована влада, у цій країні політично мотивовані переслідування, і в цій країні інвестори не можуть вести бізнес чесно. От саме тому вони і скидають, і біжать. І прикладів для цього маса. От давайте візьмемо кілька прикладів. Ми вже говорили про продуктові карточки. Які продуктові карточки? Продуктові карточки в блокадному Ленінграді давали людям. Комуністи в підвалах Смольного сиділи, жирували. Потім вони історики написали. Григорович, зараз якраз блок про ціни і про продукти, і ми зараз це детально обговоримо. Ну, давай. Хліб, цукор та інші соціально значущі продукти можуть зникнути з полиць магазинів. А все через запровадження урядом регулювання цін. Про це повідомив генеральний директор однієї з торгівельних мереж Борис Марков. За його словами, максимальну надбавку в 10% на основні продукти встановили навмання. Із представниками торгівельних мереж ніхто не радився. Каже, така націнка не покриває витрат на логістику та інші послуги. А тому мережі можуть припинити продаж соціальних продуктів, на яких встановили граничні ціни. Це хліб, молоко, яйця, гречка, цукор, масло, олія тощо. Цьогоріч ціни на продукти і надалі зростатимуть. За словами радника президента з економічних питань Олега Устенка, вартість деяких товарів може збільшитися ще на 20%. Каже, влада вже шукає шляхи виходу із ситуації. Серед варіантів, які розглядають, доплати незахищеним верствам населення і запровадження продуктових карток. Кажуть, 10 комусь дадуть, а тим людям, яким ні зарплату, ні пенсію не піднімають, що їм дадуть, якщо в них не мінімальна зарплата? А сім'я получає на двох там 5-7 тисяч гривень. Комуналка в два рази виросла, ціни повиростали. Як їм купити, що їм купити, хто їм талон який дасть, яку їм допомогу дадуть? Ніхто нічого не дасть. І потім вийде так, що будуть собі відмовляти. Бо або за комуналку заплати, або за хліб, який подорожчав. Або ліки купи. Ліки я вже взагалі не кажу, то взагалі жах. Далі. Газ по собівартості. Розказують, приймають рішення перед Новим роком уряд. 20% газу, який видобувають в Україні приватні виробники, по собівартості віддати підприємствам. У мене питання. От отримав підприємство газ по собівартості. Тобто в одних задарма забрали газ,
які туди інвестували гроші, щоб видобути той газ, у них задарма забрали. Що вони зроблять? Вони перестануть інвестувати. От Україна сьогодні, щоб пройти опалювальний сезон, завозить імпортне вугілля. Отак залишимося без газу. Будемо завозити весь імпортний газ. Тобто люди перестануть інвестувати. Забрали в цих людей газ, віддали безплатно виробникам хліба, курятини, тобто корпораціям, холдінгам, Вірєвському своєму партнеру, Коломойському і так далі. У мене питання, вони ціни на хліб знизять? Вони ціни на курятину знизять? Газ вони дешевше получать, а ціни на хліб менші стануть чи не стануть? Ні, не стануть. А курятина дешевша буде чи не буде? Ні, не буде. Так а в чому тоді смисл давати їм безплатний газ? Дайте людям курку, курку принесіть і дайте раз на тиждень. А не ви олігархам роздаєте безплатний газ, щоб вони більше мали доходи і більше грошей в офшорах ховали. А при цьому прикриваєтеся, що ви захищаєте українців. Захищати українців – це не захищати своїх партнерів по олігархічній коаліції. Сьогодні в парламенті олігархічна коаліція – Коломойський, Вірєвський, Зеленський. От Вірєвському рік тому податки знизили. Сьогодні корпорації Вірєвського, який мільярд доларів минулого року заробив чистого прибутку, йому тепер кажуть, треба давати безплатний газ, щоб він заробив не мільярд, а півтора мільярди. Вірєвський – монополіст олію. Вся олія в Україні – це Вірєвський. По чому олія всі знають? Вона дешевше стане чи не стане? Ні, не стане. А Костюк, який 60 чи 70% курятини за кордон везе, за валюту продає. Коли він получить безплатний газ, він курятину дешевше буде продавати? В Україні чи за кордоном? Ні, не буде продавати. Людина з'їсть ту курятину, якщо вона дорога, чи олію. Він купить, коли вона дорога? Ні, не купить. Так в мене питання до пана Зеленського і до прем'єра Шмигаля. Кого ви підтримуєте? Ви підтримуєте людей, які не можуть піти в магазин і щось купити, бо в них немає грошей? Чи ви підтримуєте своїх партнерів по олігархічній коаліції, щоб вони голосували так, як вам треба в парламенті? Сьогодні ці рішення, які приймає уряд, це не на підтримку українців, це на підтримку їхніх партнерів-олігархів, про яких вони розказують, що вони проти них борються. Що пропонує наша радикальна партія? Реальну підтримку людям. Є соціальні служби. Кожен в селі знає, як живуть люди. Кожен соціальний працівник у кварталі знає, де одинока бабуся, де її родичі, який в неї дохід. Натисни кнопку в комп'ютері і все про всіх знаєш. Якщо ви знаєте, хто не доїдає, кому не вистачає на кусок хліба, кому підняли пенсію на 100 гривень, а ціни на 200 гривень виросли, принесіть їм продуктовий набор. Кожний тиждень величезні торгові мережі викидають тисячі тонн продукції. Спочатку міняють вивіску з ковбаси, відмиють її у підсобці, коли термін придатності минув сира чи ковбаси, наклеять нову вивіску, продадуть. Потім, коли ще раз по третьому разу минає термін, викидають. Так от не треба людям упарювати від того, що трується. Минає термін придатності, як роблять у Європі? От в Європі ціни ще вищі на газ. Але ж вони людей підтримують, вони їм дають гроші. Людям, які потребують цього, по 500 євро в місяць на придбання продуктів. Продуктові набори дайте, по 1000 гривень дайте, по 2000 дайте, щоб продукти купили. Люди їсти, людям їсти треба. Пити, їсти, ну не водку пити, а воду, молоко і так далі. У когось діти є, які годувати треба. Дайте їм продуктові набори реальним людям, які потребують цього, які не доїдають, яких доходи не дозволяють купити ту курку, хліб і так далі, так далі. Оце буде реальна підтримка. А коли вони беруть і ціни на газ. От коли зростають ціни на газ? Про газ давайте детально проговоримо. У мене є блок інформації саме про ціни на газ. Будь ласка, ми встигнемо ще і запитань декілька від наших телеглядачів озвучити. Але зараз про газ. Транзит газу через Україну впав до мінімуму за останні 4 роки. Про це повідомив голова ГТС Сергій Макогон. За його словами, середньодобовий обсяг газу, який йде з Росії до Європи за перші два тижні 2022 року, становить 52 мільйони кубометрів. Для порівняння, 2019-го було 250 мільйонів, тобто в п'ятеро більше, ніж тепер. Макогон наголосив, що «Газпром» відмовився бронювати на лютий додаткові транзитні потужності. Мовляв, таким чином Росія тисне на Європу для
запуску «Північного потоку-2». Тим часом в Україні через високу ціну на газ можуть закритися три склозаводи. Вони вже зупинили виробництво, про це повідомляє профільна асоціація «Скло України». Там наголосили, що під загрозою звільнення опинилися 12 тисяч працівників, а бюджет може втратити мільярди. Основна причина зупинки виробництва – висока ціна на газ, який становить половину собівартості скла. В організації наголосили, що галузь опинилася на межі знищення. І це ж проблема не тільки в цій галузі, Олеже Валерійовичу, і не тільки з цими підприємствами. Проблема в усій Україні, тому що найголовніша проблема в Україні – це влада. Це влада і це президент Зеленський, їхня некомпетентність, їхня слабкість, відсутність взагалі в Україні інституту влади і державності. Оця слабкість, оця відсутність влади, відсутність адекватних лідерів країни – це те, що провокує Путіна на агресію. Тому що коли він бачить, що це можна взяти, коли легко лежить, то він обов'язково це візьме. Повертаючись до транзиту газу через Україну, єдина гарантія продовження цього транзиту, на мою думку, це укладення тристоронньої угоди Європейський Союз, Україна і Російська Федерація. Якщо ми підемо на переговори з Росією один на один, вони нам викрутять руки, вони нам поставлять абсолютно невигідні умови, які будуть коштувати нам майбутньої і незалежності. Європейський Союз, Сполучені Штати, як наші партнери, повинні допомогти нам укласти цю тристоронню угоду, яка гарантуватиме продовження транзиту. Тепер щодо газу. От дивіться, коли піднімається ціна на газ, внутрішні національні виробники платять більший податок. Податок на прибуток, НДС і так далі. Це додаткові мільярди коштів надходжень до державного бюджету. Що мав би зробити уряд? Негайно зібрати засідання парламенту, внести зміни до державного бюджету і оці додаткові мільярди, які отримані від зростання ціни на газ, направити на соціальний захист громадян. На підтримку по оплаті комуналки, на харчування, на лікування. Ви ж отримуєте додаткові мільярди до бюджету. Куди ви її діваєте? Чого не дасте, якщо зросла ціна на газ і люди платять від цієї ціни більші податки? Чого ви ці податки не дасте на захист тих людей, які потребують? Тому що двічі більша комуналка. Хто її заплатить? Знову ростиме заборговані, знову буде обвал в житлово-комунальному господарстві, коли людям не платитимуть зарплату і не платитимуть за послуги. Тобто все треба робити правильно, розумно і адекватно. На превеликий жаль, цього немає. Тому вихід із ситуації, я вважаю, нагальним. Оскільки в парламенті сформована нова коаліція олігархічна, українці не обирали ні Коломойського, ні Вєрєвського членами цієї коаліції. Тому мають бути дострокові парламентські вибори. У цьому році негайно новий уряд, нова соціально-економічна політика, новий уряд національної єдності, порятунку, називайте як завгодно, і захист України. Якщо продовжувати, дозволяти цій владі продовжувати проводити ту політику, яку вони зараз роблять, це політика до розвалу країни, до нездатності захистити країну, коли спасіння утопаючих буде залишатися ділом рук самих утопаючих. І наостанок. Я так розумію, що в нас вже закінчується ефір. Да? 2 хвилини. Наостанок я хотів би сказати. Ви починали програму із корони, із ковіда, що це проблема. Да, це справді проблема, яку я відчув на собі. Можливо, ви звернули увагу, півтора місяці мене не було на ефірах. Тому що перед Новим роком, на свій день народження, 3 грудня, я про це говорю вперше, я отримав позитивний тест на корону. І 3 тижні хворів. Лікування, хвороба була важка. У мене було запалення легень. Я 1,5 тижні був на апараті кисневому. Я не міг без кисню. Це дуже важка хвороба. Я хочу всіх попередити з власного досвіду. При тому, що я був вакцинований. У мене було 2 вакцини від корони. У мене була навіть вакцина від пневмокока, від запалення легень. І ця зараза пробила все це, і 3 тижні я важко хворів. Я хочу сказати українцям, що коронавірус, хто там досі не вірить і так далі, це небезпечна, це надзвичайно підступна, це хвороба, яка вбиває. Я абсолютно здорова людина, я вакцинований, в мене всі сильний імунітет, я займався і займаюся спортом. Цей коронавірус добив мої легені, я не міг дихати, і я міг померти. Лікарі мені потім сказали, що якби я дякую цим лікарям. Перше, що я хочу сказати, я дякую тим лікарям, які мене лікували, і всім українським лікарям.
Я на власних легенях, на власному горбу, на власній шкурі зрозумів, наскільки важливу роботу вони роблять, рятуючи життя людей. Друге, я хочу звернутися до українців. Коронавірус убиває. Бережіть себе, захищайте себе, вакцинуйтеся. Не розслабляйтесь і не думайте, що це казки. Коли ви не зможете... Коли ви не зможете дихати, коли у вас немає апарату. Коли ви три тижні спите тільки на животі, тому що ви не можете спати ні на спині, ніяк. Коли у вас ушкоджені легені. І стоїть питання, жити чи не жити. І це залежить не тільки від лікарів, а від вашого імунітету, від перебігу хвороби, від підступності цього вірусу, який непонятно, що вдарить і куди. Абсолютно здорову людину. Тільки тоді ти розумієш, наскільки важливо дбати про своє здоров'я. Я звертаюся до людей, подбайте про своє здоров'я. На власному прикладі відчув, наскільки це важливо. Зараз, слава Богу, все нормально. Хочу сказати і українцям, і політичним опонентам. Учора здав аналіз крові. Ну, можна летіти в космос. Але я поки що не полечу. Я залишусь в Україні. Я захищатиму Україну. Я звертаюся до всіх політичних сил, до всіх політичних лідерів, до українців. Треба консолідуватись, треба об'єднуватись. У суботу, до речі, за ініціативою Арсенія Яценюка, ми збираємося політичні лідери багатьох-багатьох партій, авторитети. І я теж там буду, підтверджую зараз. Ми збираємося в Києві за круглий стіл для об'єднання політичних сил. Я наголошую, це не об'єднання, не обрання якогось там лідера опозиції. Це об'єднання різних політичних сил і обговорення спільного плану дій для захисту країни. І я закликаю туди, і я звертаюся, і закликаю туди до лідерів президентської партії, до президента Зеленського. Станом на цю хвилину, за моєю інформацією, президентська партія і лідери цієї партії відмовилися від участі в цьому заході. Треба бути дуже нерозумним, треба бути дуже дрібним, треба бути дуже межовартісним, щоб сьогодні у цей час смертельної небезпеки для України міряться в кого вищі рейтинги чи ще щось. Я звертаюся до президента Зеленського. Зніміть корону, приходьте за цей круглий стіл, ви, лідери вашої партії, і давайте разом обговорювати і накреслювати план дії, втілювати його в життя, план порятунку і захисту країни. Олег Валерійович, вітаю вас з одужанням, бажаю вам міцного здоров'я і до зустрічі в наших ефірах вже в понеділок. Я запрошую вас традиційно відновити наші понеділки ось вже наступного тижня. Наші понеділкові зустрічі. Да. Обов'язково. Лідер радикальної партії Олег Ляшко з нами сьогодні. Залишайтесь з нами. Дякую, пане Олеже.